За зраду України до відповідальності активісти громадського формування «Аскер» зібрали інформацію про тих, хто, порушуючи українське законодавство, взяли участь в організації незаконних виборів у Криму. Зібрані докази стосуються тих, хто агітував, балотувався і, власне, прийшов на виборчі дільниці на анексованому півострові. Пакет даних про понад 300 зрадників України активісти «Аскеру» зібрали на флешку і передали її до центру «Миротворець». Вже незабаром імена та прізвища причетних до незаконних виборів у Криму будут оприлюднені в базе «Миротворца». Нашими активистами была собрана информация о так называемых выборах, об активных участниках, те, кто принимал непосредственно выборы, так называемые депутаты, те, кто агитировал, те, кто участвовал в выборах. Мы собрали эту информацию, и мы, как активное гражданское формирование, будем передавать эту информацию в «Миротворец». Мы продолжаем бороться за Украину, мы продолжаем собирать информацию, мы продолжаем бороться с сепаратистами и предателями Украины. Поэтому борьба продолжается, и просим тоже всех активных патриотов подключаться. У центрі «Миротворець» подякували активістам «Аскеру» за зібрані докази про зрадників України і відповідну заяву оприлюднили у себе на сайті. Центр «Миротворець» щиро дякує цивільному формуванню «Аскер» за надані повні списки з установчими даними організаторів так званих виборів в окупованому російськими загарбниками Криму. Після прогону через чистилище посібники російських окупантів та понаїхавші будуть лагідно покладені туди, де мають бути. Бо Крим – це Україна.